Чортова матір. Жили колись на світі двоє братів. Один багатий, а другий бідний, як церковна миша. Якось на свято приготувала жінка бідного вечерю, спакувала клуночок і віддала чоловікові, щоб той пригостив єдиного брата, чим Бог послав. Одягнув сіромаха єдину святину, поцілував дружину та й пішов собі. Приходить до братової хати і тихесенько стукає у двері. «Ось я, – каже, – братечку, до тебе з вечерею!» Як поглянув багатій на той клуночок, аж скривився. «А піди ти зі своєю вечерею та до чортової матері!» Та й випхнув брата з хати. Вийшов бідолаха на двір, гірко заплакав та й пішов собі. Йде понад лугом, журиться, згадує все своє життя бідолашне. Аж тут звідкілясь узявся дід, мов з-під землі виліз. Питає у нього: «Чого ти, каже, добрий чоловіче, плачеш?» Убогий став йому розповідати: «Оце, каже, зготувалася моя жіночка вечерю. Поніс я її до брата, а він послав мене до чортової матері, то вже, мабуть, треба мені її шукати». Посміхнувся дід у вуса і каже: «Іди, каже, цією стежиною, і дійдеш до кладки, там свиснеш. Глядиш, заведуть тебе до хати, і що даватимуть, того не бери. Буде баран ходити по хаті, проси, щоб барана тобі віддали». Сказав таке й одразу зник, як і не було його. Перехрестився бідолаха та й пішов. Дійшов до кладки, та як свисне, зараз чорти повискакували, схопили його та й привели до своєї матері. А та й питає: «Чого це ти до мене прийшов? З якого це дива?» «Я, каже, матінко, приніс вам вечерю». Вона забрала ту вечерю, а його повела до золота та срібла. «Бери, каже, скільки хочеш собі золота, срібла». Він не схотів. «Дайте, матінко, мені отого барана». Посміхнулася стара, подивилася лагідно. «Ну що ж, каже, треба, то треба. Забирай». Віддала йому барана та ще й нагодувала перед дорогою. Подякував чоловік, забрав худобину та й пішов додому. Прийшов, коли всі спали, та й собі ліг тихесенько і коло себе барана поклав. А вранці прокинувся і злякався, де те багатство набралося. За одну ніч розбагатів. Жінка святково вдягнена, діти нагодовані та веселі, посміхаються до нього, наче янголи. І собі убрався він у все нове та гарне і пішов до церкви. Побачив його у церкві брат, здурів із заздрощів і каже своїй дружині: «Мабуть, у когось украв. Забагатів, так прибрався і сором не бере». А менший брат усе почув, але нічого не сказав, вийшов із церкви та запросив його з жінкою до себе в гості. Припхався багатий до нього і аж перекосився, що бідний так розбагатів. Ледь бідолаха не лусне з жадоби. «Боже мій, – каже, – вже в мене обійшов багатством». Увійшов у хату, брат його пригощає, а йому шматок до рота не лізе, аж крутиться на стільці, все розпитує: «Де ти усе те взяв? І з чого, каже, розбагатів?» А той відповідає:
Все мені чортова мати дала. Жінка багатого зараз причепилася. Нумо їхати додому. Приїхали. Ото вже вона заходилася, понапікала хліба, понаварювала всякого різного, дістала пляшечку горілки, все спакувала та ще й в мішок яскравою стрічкою зав'язала. «Неси, – каже чоловіче, – йти вечерю до тієї карги, та дивися, не прогав, коли плату проситимеш». А що йому? Взяв та й поніс, а сам усе підраховує, скільки йому взяти, щоб, не дай Боже, не прогадати. Коли це зустрічає його той самий дід, та й питає, «Куди ти, – каже, – чоловіче, йдеш?» «Та ось несу до чортової матері вечерю, бодай її, а ти чого до мене причепився?» Недобро посміхнувся старий, витягнув клубок, подав йому та й каже, «Іди ж ти за клубком, куди він туди іти, щось із цього та вийде», сказав і зник. Вилаявся багатий, плюнув, кинув клубок на землю та й пішов за ним, проклинаючи діта, брата, а з ними й увесь білий світ. Клубок прокотився до чортової матері. Чоловік прибіг за ним і одразу до хати. Його стара питає, «Чого ти прийшов до мене?» «Я, – каже, – приніс бабу вечерю». А сам думає, «Або дай би ти луснула, стара відьмо». Та на нещастя старенька всі його думки прочитала, як по писаному. «Ну йди ж, бо, каже, я тобі за сю вечерю заплачу. З чим ти до мене, з тим я й до тебе». Повела вона його до золота, нахапав він повен мішок, на силу підняв. А старенька стоїть, посміхається, «Бери, – каже, – бери більше, з чим ти до мене, з тим я й до тебе». Заніс же днюга до хати мішок золота, кинув із плечей через поріг, а мішок упав і луснув. Закляк на місці багатій, ледь з глузду не з'їхав, бо замість золота та срібла з мішка сипонули лише побиті черепки. Okay.